Мені з ним дуже добре. Шкода, що я не став тим чоловіком, про якого ти говориш з такою ніжністю. Ми одружуємось. У понеділок. Мені вчора скинули дуже цікаві фотки. Що починається? Повний треш. В тебе є якісь підозри? Даня. Це допінг. Роздай їх всім пацанам. Молися, щоб дитина вижила. Дайте, будь ласка, квиток до будь-якого міста. Школа. Не дитячі ігри. У понеділок. О 20-й.